Вітаю, мене звати Олена Федоренко. В ефірі програма «Шах і мат». Ми продовжуємо знайомити вас з історіями дніпрян, які наближають нашу перемогу. До повномасштабного вторгнення він працював викладачем в університеті внутрішніх справ. З початку Великої війни Андрій Токар добровольцем доєднався до лав ЗСУ і сьогодні продовжує боронити Україну. А ще він створює дивовижні, об'ємні картини. І зараз, будучи у короткій відпустці, організував персональну виставку у Дніпрі. Пане Андрію, рада вас вітати. Добрий вечір. Доброго дня. Тож, зараз триває виставка ваших картин у музеї «Літературне Придніпров'я». Вона має назву «Палітри буремних часів». Так? Розкажіть, от, що саме хотіли донести своїми картинами першочергово? Відповідь в назві – палітра буремних часів. Тобто зараз часи в Україні дійсно буремні. І я як мог намагаюся донести це нашим громадянам через призму моїх картин, що не так все погано взагалі-то. Ми є, ми спілкуємося, ми дивимося на витвори мистецтва, і, тобто, Україна жива і буде жити далі. Я сказала, що ви зараз у короткостроковій відпустці, сьогодні прийшли до студії так не в формі, зараз несете службу у тиловому підрозділі, так? Так. Відновлюєте сили. Так. Наскільки війна вплинула на ваше здоров'я? Трошки вплинула, раз поки в тиловому. Я ж в 14-му, 15-му, 16-му був на війні, і тільки почалось повномасштабне, я одразу пішов в частину. Тобто, забуваєш на паспорт глянути, і воно трохи впливає. Я вам щиро бажаю здоров'я, якнайшвидше відновитися. Повертаючись до вашої творчості, скільки ще триватиме ваша виставка? Мабуть, десь місяць ще. Ви створюєте картини у техніці рельєфна графіка. Ваші картини, вони великі, вони об'ємні. Розкажіть, це ваша авторська техніка і чому обрали саме її? Скажімо так, в мене я як самоучка, і я не закінчував профільних закладів, у мене взагалі-то спеціальність юрист. І просто, коли пішов зі служби в органах внутрішніх справ на пенсію, то з донькою займався творчістю, водив її там по різним гурткам, і якось там сам так почав трохи робити. Тобто допомагали доньці? Допомагала, потім вона мені допомагала, потім якось сам намагався. І от чому саме рельєфна графіка? Розкажіть, зараз ми зможемо побачити ваші картини, але спершу, будь ласка, розкажіть, що собою представляє саме ця техніка? Ця техніка, на початку я пробував різні там моменти, там лєвкас, імпаста. Чому світ, саме об'єм, а не світ, просто картина? Світ, він ж не плоский, він об'ємний, рельєфний. Хотілося зробити щось таке, щоб його не тільки побачити, а можна було і помацати. Я особисто не була на вашій виставці, але планую її відвідати найближчим часом. Там побували наші колеги, тому я змогла познайомитися з вашими роботами на відео. Зараз ми зможемо побачити їх на екранах. Ви, будь ласка, розкажіть, що зображено на тих картинах, які ми побачимо. Наприклад, ця картина – це... Я її назвав «Стіна плачу». На неї бійці, котрі воювали в шестиденну війну, прийшли до стіни і загадують желання. Які можуть бути желання у бійця вижити на війні? Далі ми бачимо іншу вашу роботу. Так, є. Це така картина, якби тролінг «Укроборонпром». Це такий якась спецмашина броньована. І на ній бійці ведуть бій. Ця картина обособлює таку
якусь істоту броньовану, яка начетинилась і приймає виклики, така механізована. Ну от, власне, скільки картин всього представлено зараз у музеї літературне Придніпров'я і скільки вам їх вдалося створити за життя чи підраховували взагалі? Ну, на виставці їх 18, а взагалі-то я не рахував багато, багато десь в колекціях, навіть не в цій країні. Для мене я коли... Тобто ваші картини бачили і за кордоном? Так. Для мене я коли роблю картину, мені це цікаво. Коли я вже зробив її, вона мені вже так менш цікава. Я треба думаю вже про інше. І тому для мене так якось вони проходять повз мене. У мене навіть на деяких нема качественних фотографій. А от, власне, спочатку повномасштабного вторгнення, чи вистачало часу на творчість, чи скільки картин народилося за цей час? Ну, тут, яке ж тут время. Коли почав повномасштабне вторгнення, я одразу поїхав в частину і через деякий час вже був на лінії фронту. І тільки от зараз, коли я приїхав у відпустку, це вже через 2 роки, я доробив картину, яку заклав ще до Великої війни. Тобто всього одна картина народилася за цей час? Тільки одна. Ви сказали, що ви до творчості прийшли вже в досить дорослому віці, так. І все почалося саме з захоплення вашої доньки. А от все ж навчитися. Ми бачили, що техніка досить таки непроста. Чи читали матеріали в інтернеті, чи, можливо, все ж ходили на якісь заняття, чи мали якогось свого вчителя. Як вони народжувалися з нуля? Ні, на самом ділі я творчістю займався з дитинства. У мене я ріс в сім'ї, де були художники, там були картини, були там краски, пензлики, там я в цьому виростав. Мене дід був художником, близькі родичі, там тітка і чоловік, перший, другий. От. І я сам там намагався щось малювати, але я більше створював якісь скульптурні композиції, більше щось ліпив. Мабуть, це і народилась така техніка. І так, коли пішов вже служити, почав срочну службу в радянській армії, потім в органах внутрішніх справ, то я так цим вже не займався і тільки повернувся до цієї діяльності, коли в мене народилась донька і почала цим займатися. Знаю, що у 2014 році ви змінили мольберт на автомат, тоді пішли добровольцем та брали участь в обороні Маріуполя. Розкажіть, як довго там були, як довго тривала оборона? От особисто для вас, що було тоді найскладніше? Ну, з 2014 року, так, я дійсно пішов в перших лавах, пішов в першу хвилю мобілізації, попав. От, ми були в Маріуполі, і на той час там таких активних бойових дій не було. От, я потім пішов на контракт, 57-му бригаду, і там вже так ми так трошки воювали. До речі, одна з картин присвячена, ваших картин присвячена саме цій тематиці. Зараз ми зможемо побачити її на екранах. Розкажіть, що хотіли зобразити на ній, що показати? Це такий, мабуть, можна сказати, автопортрет. У мене навіть така була зброя там під Маріуполем. Це направлення Донецьке. І на цьому... В цій роботі я хочу підкреслити, що тільки коли український солдат намалює прапор в будь-якому з окупованих місць, тоді місця будуть звільнені. Тобто алегорично, поки солдат намалює прапор, він вибиває свою землю. Якби такий
Такий у мене паралель така. Паралель така, да, народилась. Віримо в ЗСУ і сподіваємося, що синьо-жовті стяги якнайшвидше замаярять по всій території України, і на сході, і на півдні, і в Криму. А я хочу запитати, от на вашу думку, як думаєте, що може наблизити нашу перемогу? Зрозуміло, що ніхто не може назвати навіть приблизних орієнтовних дат, коли це може статися. А все ж, що необхідно робити кожному з нас тут у тилу, щоб українські землі були звільнені якнайшвидше? Ну, багато чого треба робити, що, в принципі, і не робиться. Ну, по-перше, вся наша спільнота повинні або воювати, або допомагати. Іншого шляху не буде до перемоги. Тільки воювати, тільки не бігати від ТЦК, там, не хизуватись тим, що от ми якось там надурили, там, чи якось за кордон там, через Тису перепливли. Тільки служити, тому що армія по-любому потребує якесь відновлення, потребує свіжий приток бійців. Одним залізом ми і цю війну на цій війні не переможемо. Тобто зараз на війні не вистачає найбільше людей? Так. А що б ви хотіли, до речі, сказати тим українцям, які, ну от, як ви сказали, тікають від війни і мають надію, що перемогу здобудуть інші? Ну, скажімо так, є в розвитку событий два шляхи. Да, можуть утікти і якби вже і не повертатись сюди. А можливо, прийдеться їм тут перечекати і вступити вже до лав російської армії, вже діти воювати далі йти. Тут не будуть церемонитися окупанти. Тому тільки іншого вибору бій, зараз немає. Тільки бій, да, так. Пане Андрію, до війни і зараз, так, ви працюєте в університеті внутрішніх справ офіційно. Знаю, що до цього на різних посадах ви працювали у правоохоронних органах, був і Беркут, був Грифон. Розкажіть, чому раптом почали викладати і яку саме дисципліну майбутнім поліцейським? Я коли прийшов після контракту Збройних сил, мене запросили в університет, і не вистачало після війни якихось таких моментів. І запросили мене не абикуди, а на кафедру тактико-спеціальної підготовки поліцейських. Тобто я викладаю майбутнім поліцейським безпосередньо тактику, як поліцейський повинен поводитись при затриманні, там, при штурму будівлі там, та інші такі силові моменти. Передавали свій практичний досвід. Так, трошки досвід передавав. І повертаючись до вашої творчості, на деяких картинах можна побачити рядки з віршів. Знаю, що їх пише ваша дружина, тобто вона якось поетично доповнює їх зміст, так? Так, інколи я роблю роботу, я не дуже розумію, що я хочу в неї показати. І доручаю своїй жінці, вона в поетичній формі може трошки і навіть мені щось донести. Тобто у вас такий сімейний тандем виходить? Є таке, так. Ви створюєте картину не лише на військову тематику, знаю, що вас надихають легенди та міфи. І одна із таких картин має назву «Викрадення Європи». Ми зараз побачимо її на екранах, а ви, будь ласка, розкажіть, що уособлюють образи, зображені на ній. Скажімо так, це інтерпретація того міфу, про який ви кажете. Ну, це не Європу викрали, а це більше вона викрадачка. Тобто вона зів'єса в білого бика. Взяла за рога, так? Да, взяла за рога і уганяє його. Угу. І ще одна фантастична картина. На ній два воїни-кентаври і напис «Пакс вібіскум». До речі, що він означає в перекладі з латиниці і що ви хотіли зобразити ці мір роботи? Мір вам, означає мір вам. Це переплетення з сьогоденням. Тобто, коли римська армія захоплювала міста, вона казала мір вам,
винесемо вам мір. Ну і якось тут трошки воно переплітається. Хоча картина ця 12-го року. Я взагалі-то війну передбачив ще раніше, ще в 2008 році. От, ну, тобто така. Це якраз про той псевдомир, да, то, з яким до нас зараз прийшов наш дикий сусід. Так. Розкажіть, будь ласка, як власне для вас почалася війна? Я сказала на початку програми, що ви з перших днів повномасштабного вторгнення вступили до лав ЗСУ. Де, на яких напрямах несли службу? Де було найскладніше? Як тільки почалась велика війна, я одразу приїхав з хлопцями в частину, де розумів, що буду найбільш придатний, полізний для служби. І буквально через декілька днів ми виїхали в сектор в напрямок Великої Новосілки, потім була Авдіївка. От. Зараз мій підрозділ там продовжує воювати. Несе втрати. От. До речі, багато друзів-побратимів зустріли на війні, от таких, яких можна назвати справжніми друзями. Багато і багато втрат загинуло, так. Да. Ми з хлопцями, наприклад, 14-го року були ще там під Маріуполем, а потім обох не стало. Один 92-й бригаді загинув, інший в нашій теробороні, Дніпровській. От, і ще багато знайомих. Щире співчуття, пане Андрію. А от, власне, після закінчення, після нашої перемоги, чи плануєте залишитися у війську, чи плануєте продовжити викладацьку роботу, чи, можливо, хотіли би повністю поринути у творчість? Ну, мабуть, буду викладати ще, тому що відчуваю, що вже інколи не вистачає здоров'я, щоб повноцінно воювати. Тобто зараз маєте на меті передавати передусім свій досвід, так, напрацьований роками, отриманий в правоохоронних структурах. Ну і паралельно робити свої картини. До речі, чи можна якось придбати ваші картини? Якщо так, то де і куди, власне, можуть піти кошти? Ну, поки йде виставка, приходьте, дивіться, якщо щось подобається. Контакти мої там є на виставці, так що. Кошти виручені з продажу картин підуть на ЗСУ? Підуть, щось піде на ЗСУ, звісно. Тобто кожен із нас може зробити нехай маленький, але вагомий вклад у наближення нашої перемоги. Так. Наостанок, пане Андрію, я пропоную вам долучитися до нашої постійної рубрики «Бліц». Я буду ставити короткі запитання, ви спробуйте на них коротенько відповісти. Добре. Наскільки важливою для вас особисто є підтримка рідних і хто вас зараз найбільше підтримує, хто на вас чекає вдома? Ну, це любому бійцю важливо. І чекає моя сім'я, чекають мої діти, мої мама з татом. У вас донька і син, так? Донька і син. Вони зараз у Дніпрі тут? Ні, донька в Польщі. Дуже за нею сумую і скучаю. Вона там навчається? Ні, вона як біженка після повномасштабної виїхала туди. А син тут, в Дніпрі. Разом з вашою дружиною? Так. А от якими якостями ваших дітей на сьогодні пишаєтеся найбільше? Ну, вони ж мої діти. Тому вони вже найкращі. Можливо, у когось з них є якесь своє захоплення. До речі, після того, як ви розповідали, що донька захопилася малюванням, так, чи продовжує вона цю справу зараз? Так, вона трошки там створює деякі витвори руками, там якісь мистецькі. А син має хист до творчості? Син, він такий більше пішов в спорт. Він такий кремезний хлопець. Можливо, будучи військовий, а можливо, як у нього. А може, просто буде тренером. Йому подобається ця діяльність. Не знаю. Пане Андрію, от які якості вашої дружини цінуєте найбільше?
Те, що вона вас підтримує у творчості, у вашому захопленні, це ми вже зрозуміли. А ще? Ну, це, мабуть, її підтримка, вона основна. Це її основна якість, мабуть. А який ваш ідеальний ранок тут, у Дніпрі, і який ідеальний ранок для військового на фронті? Ну, тут ідеальний ранок, коли немає тривоги. На фронті, до речі, теж. А найсмачніша страва, яку вам доводилося куштувати на польовій кухні? Я сам чудово готовлю. Зараз я куховарю. А що роблю. Любите готувати? Борщ. Це ваша коронна страва? Коронна, так. Да. А яку страву полюбляєте у виконанні вашої дружини найбільше? Я так розумію, що борщ у вашій родині готуєте ви? Ні, ну, дружина теж готовить. От, ну, мій мені подобається більше. Ну, а все-таки із улюбленого? Ні, ну, вона може і плов зробити, і там, просто рис. Виконує замовлення всі ваші? Так. Чоловіки люблять рибалку, полювання, там, я не знаю, що ще, баню, футбол. А от за якими принадами цивільного життя особисто ви, будучи на фронті, сумували найбільше? Чого вам не вистачало? Та якось я не знаю. Просто хотілося додому, та й все. Того, що не вистачало. Ну, все ж є якісь захоплення у вас, можливо, окрім того, що ви створюєте картину? Та про борщ я вже почула. Любите готувати? Готувати, так, да, борщ, щось, якесь щось пекти там, теж люблю. З тістом люблю возитись. А у вас є мрія? Та є, звісно. Ну, зрозуміло, що про мрії не можна розповідати, бо кажуть, що... Ні, ну, яка час, мрія зараз основна, щоб ми закінчили цю війну і закінчили безпосередньо перемогою. Іншої мрії зараз не може бути, тому що всі інші мрії, якщо не буде перемоги, вони точно не збудуться. Не мають значення взагалі. Пане Андрію, одне з моїх найулюбленіших запитань, от особисто ви, що зробите, коли закінчиться війна, коли настане наша перемога? Я часто на цьому задумаюся. Мені кажеться, я десь замкнусь десь в чотирьох стінах і буду, не знаю. Хочеться побути в тиші? Так, да, в тиші, щоб нікого не бачити. Просто якось... Відволіктися від цих якось, буремних подій. Якось уйти в себе. Пане Андрію, бажаю вам здоров'я, нам усім якнайшвидше перемоги. Віримо в вас. Віримо в ЗСУ. Дякую. Я нагадаю, військовослужбовець, художник Андрій Токар сьогодні був в гостях у студії ЦЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.